Педагоги міста обговорили пріоритети розвитку освіти в столиці Буковини. Однією з головних тем була реалізація концепції нової української школи, яку цьогоріч впроваджуватимуть у двох школах чернівців. Одне з найголовніших завдань, яке стоїть перед навчальними закладами міста – реалізувати концепцію нової української школи. Це реформа, яка має на меті підвищити якість освіти. Дитина має приходити у цей світ і їй має бути цікаво навчатися. Бо якщо немає цікавості, то немає поступу вперед. От, власне, ті зміни, які зараз пропонуються концепцією нової української школи, вони покликані оцю цікавість, з якою дитина приходить в світ, продовжувати далі у школі. За задумом, концепцію почнуть впроваджувати з початкової школи. У Чернівцях першими випробовуватимуть нові методи навчання 27-ї і 28-ї школи. Навчальний рік буде розбитий на 35 тижнів. Кожен тиждень буде мати свою назву, наприклад, «Я і школа». Парти в класах будуть встановлені по колу, будуть так звані ранкові бесіди з вчителем, буде більше екскурсій наразі. Для реалізації нової української школи вчителі проходитимуть додаткову підготовку. Зміниться концепція уроків. Діти вивчатимуть предмети, які за змістом будуть дещо схожі, і доповнюватимуть один одного, розповідає методист Оксана Косован. Вивчення предмету передбачає вивчення предмету в класному приміщенні, а також за його межами. На природі, де можна практично те, що теоретично діти в класі вивчили, побачити, почути, відчути, виміряти, доторкнутися. Реформа освіти передбачає послаблення дисципліни, а окрім предметів, дітей вчитимуть вирішувати життєві проблеми. У початкових класах не буде 12-бального оцінювання, каже Оксана Косован. Вербальне словесне оцінювання, і воно буде формуватися протягом початкового навчання, тому що дуже важко в балах оцінити об'єктивну дитину, але ще найголовніша проблема в тому, що сприйняття дитиною оцінки в балах, воно також не відображає об'єктивність. Реформа також передбачає й інклюзивну освіту. Для учнів з особливими потребами створить умови для навчання спільно з однолітками. А у 24-й школі таку практику почали ще у 2011 році. Є вже кошти, які будуть направлені саме на потреби таких дітей, і ми маємо можливість укладати угоди з спеціалістами, яких в штатному розписі школи, наприклад, немає. Це, скажімо, вчитель-дефектолог, логопеди, більше нам їх треба. Можливо, реабілітологи. Окрім цього, на педагогічній конференції обговорили і ситуацію з низьким показником ЗНО серед чернівецьких школярів. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.